Допомога від церкви, духовенство та благодійники пожертвували кошти на придбання у лікарню монітору пацієнта. Цей медичний апарат необхідний для контролю за станом важких хворих, зокрема на коронавірус. Більше всього люди слідять за тим, скільки людей в очередний раз заболіло, і пугаючі цифри, скільки людей ушло із життя. Но почему-то никто не обращает внимания на то, сколько человек сохранили свою жизнь, сколько человек перебороли это заболевание. В связи с этим совместная акция Запорожской и Бердянской епархии, это две епархии Украинской Православной Церкви, которые находятся на территории Запорожской области, совместно с благотворительным фондом «За правду», мы приобрели монитор, который позволяет слідіть за состоянням тяжкого пацієнта. Обладнання передали Дніпрорудненській міській лікарні, яка визначена однією з опорних в області у лікуванні хворих на COVID-19. До неї вже госпіталізовані двоє пацієнтів із підтвердженим діагнозом. Наразі лікарня має 8 апаратів штучної вентиляції легень та 4 монітори пацієнта. Их мало и необходимо, и это как раз очень своевременно. И даже и в борьбе с коронавирусом и с другими тяжелыми состояниями. Он позволяет следить за всеми жизненно важными функциями пациента, который находится, как правило, и на аппарате искусственной вентиляции легких, и без искусственной вентиляции легких.